Яким був четвер для міста та області, розкажу просто зараз. На часі новини, далі про таке. Вимушений відпочинок. Через напружену епідситуацію осінні канікули у школах подовжено до 7 листопада. Від сьогодні пересуватися по області автобусами та потягами можна лише за наявності ковід-сертифіката, негативного тесту чи довідки про одужання. А чи дотримуються цього правила водії та пасажири, перевірила наша знімальна група. Врятувати життя. Рятувальники та лікарі провели спільні навчання з домедичної допомоги. В Україні зафіксували рекордну за весь час пандемії кількість хворих на коронавірус. Протягом доби недуга підтвердилась у понад 26 тисяч осіб. Найбільше інфікованих в Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Житомирській та Львівській областях. На Запоріжжі позитивний тест на COVID-19 отримали майже 1500 осіб. Безпосередньо в обласному центрі занедужали 610 людей. Понад 130 пацієнтів змогли побороти хворобу, життя 5 врятувати не вдалося. В Україні ж триває вакцинація проти коронавірусу. Протягом останньої доби медики зробили рекордну кількість щеплень – майже 292 тисячі. В Запорізькій області процедуру пройшли понад 12 тисяч осіб. Лікарі зазначають, наразі вірус дуже агресивний, тому єдиний спосіб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби – це вакцинація. Кількість хворих на коронавірус щоденно збільшується, а лікарні майже всі переповнені. Такою нині є ситуація у запорізьких медзакладах. У другій міській лікарні всі ліжка вже зайняті. Там перебувають тільки пацієнти середньої тяжкості та важкі хворі. Більшість не вакциновані, кажуть медики. Детальніше про ситуацію у медзакладі розкажуть журналісти на часі. Станом на ранок у другій міській лікарні 170 хворих на COVID-19. Всі у стані середньої тяжкості або важкі. Медики зазначають, заклад заповнений на 100%. Вже неодноразово розгортали додаткові ліжка. Наша клініка була, ну, в самому початку була на 120 коек, потім 140 розвернули ми, після цього 150, 160. Але, тим не менше, навіть 160 на настоящий момент не вистачає для того, щоб прийняти всіх хворих, які, скажімо, нуждаються в нашій допомогі. Тому розвернуто ще 10 коек, які однозначно не пустують. Больницы переполнены. На настоящий момент у нас в клинике 170 больных, тяжелых больных. Пациенты с выраженной дыхательной недостаточностью. У реанімації, яка розрахована на 12 хворих, всі місця зайняті. Але кисневої підтримки потребують 17 пацієнтів. У лікарні кажуть, на щастя, мають можливість розгорнути реанімацію прямо у палаті. Ми маємо можливість оказання інтенсивної допомоги хворим і в палатах, які теж приспособлені під, скажімо так, інтенсивну терапію. В відношенні кислорода все є. Так, звісно, огромний розход в силу того, що різко увеличилось кількість заболівших, які госпіталізовані к нам в клініку для лікування. Єдиний шанс вберегтись від тяжкого перебігу хвороби, кажуть медики, це вакцинація. Як показує опрос хворих, які к нам поступають, більша частина з них не привиті. Основна задача на зараз – це вакцинація, соблюдення всіх тих принципів, о яких говориться вже на протязі півтора років в період карантину. Також медики закликають уникати місць великого скупчення людей, носити маску, мити руки та використовувати антисептики, а за можливості залишатися вдома. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z. Через напружену епідситуацію у місті осінні канікули у школах подовжено до 7 листопада. Відповідне рішення ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Нагадаємо, запорізькі школярі 18 жовтня пішли на канікули. Це на тиждень раніше, ніж було заплановано.
Патрульна поліція розпочала перевірку пасажирів транспорту міжміського та обласного сполучення. Адже із сьогоднішнього дня усі, хто пересуваються по області автобусами та потягами, повинні мати ковід-сертифікат, негативний тест чи довідку про одужання. Перевірку влаштували на в'їзді до міста на кільці вулиці Космічної. Як це було? Далі у сюжеті. Довідка ПЦР тест, да? 27.10, сьогодні у нас 28, дійсно. Софія Олександрівна, так? Так, все, добре. У маршрутці, що прямує з Енергодара до Запоріжжя, патрульні перевіряють документи пасажирів. Майже усі мають довідки від лікаря про щеплення або сертифікат про повну вакцинацію у додатку «Дія». Водії, в свою чергу, пояснюють, пускають усіх за квитками, але документи не перевіряють. Я не имею права требовать и проверять. Я могу проинформировать, что сейчас в данном положении что нужен сертификат. Все. От меня больше ничего я не могу ничего требовать. А це вже інша маршрутка з Оріхівського напрямку. В її салоні на час перевірки були такі пасажири, що не мали при собі відповідних документів. Повинні мати або експрес-тест, або ПЦР-тест про те, що у вас немає коронавірусу, це він дійсно на 72 години. А також жовтий про одну вакцину. Так я зараз буду робити. Ну так, а чому ви не зробили за місцем проживання? Ви де проживаєте на даний момент? Село Іванівка. Село Іванівка. У вас там що, лікарів немає? Або не приїжджали, не вакцинували? Я не вірю цьому, чесно. Виходь з машини, документи, будь ласка, вийдіть з машини. Вийдіть з машини. Зараз будемо розмовляти. Однак, поки патрульний перевіряє інших людей у салоні, пасажирка вирішила накивати п'ятами. Деякі пасажири відсутні з довідки. Пояснювали так. Я зараз в даний момент проходжу лікування у стоматолога. Мені зараз потрібно срочно зробити знімки. Я взагалі б не їхала нікуди. Я б вдома знаходилася, чекала, коли мені треба буде зробити прививку. В даний момент мені потрібно срочно зробити знімок, так як у мене десь осколок залишився. Вторую неділю не сплю. Температура, звісно, із-за челюсті розвернутої. І в даний момент от відбувається така ситуація. Як мені бути? Патрульні кажуть, здійснюють таку перевірку, адже від сьогодні почала діяти ухвала обласної комісії з ТБНС щодо перевезення пасажирів по регіону. Повинні мати при собі сертифікати про вакцинацію, про повну вакцинацію, це зелений сертифікат, або про неповну вакцинацію, якщо одна доза, то жовтий сертифікат. Також мати повинні вони, якщо не проходили вони вакцинації, вони повинні зробити ПРЛ або експрес-тест. На даний момент відповідальні за те, що немає у пасажира відповідних документів, які зазначені були вище, то несе відповідальність він згідно частини 1 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Нагадаємо, раніше за перевезення пасажирів без відповідних документів відповідальність ніс перевізник. Відтак і штраф отримував він. Згідно з новими нормами, якщо таких безвідповідальних знайдуть у транспорті, штраф від 17 до 34 тисяч гривень громадяни будуть сплачувати самі. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. У Запоріжжі знижується кількість порушень карантинного режиму у громадському транспорті. Про це кажуть патрульні, котрі нещодавно зранку та ввечері у години пік перевіряють автобуси та маршрутки. Один з екіпажів працював на вулиці Стефанова. Там контролювали чисельність пасажирів за кількістю сидячих місць та наявність у них і водія захисних масок. На час рейду всі карантинні вимоги у зупиненому транспорті були виконані, порушників не виявлено. Їздимо по сидінням. Маска. Зупиняючи водія, на нього може бути виписано протокол за частиною першої цієї статті. Якщо він, здійснюючи роботу у режимі маршрутного таксі, перевозить пасажирів понад максимально визначену кількість, яка прописана характеристикою цього транспортного засобу або визначена в реєстраційних документах на цей транспортний засіб. В цьому випадку складається протокол. Він складається на водія, але суму штрафу вирішує суд. Вона сягає від 17 тисяч гривень та може досягати до 34. Чи дотримуються запорізькі підприємці карантинних вимог? Другий тиждень поспіль перевіряють спеціальні мобільні групи. Працівники Держпродспоживслужби, представники райадміністрації та поліції інспектують магазини, супермаркети та заклади громадського харчування. Працюють щоденно у всіх районах міста. Де побували сьогодні, розповість Яна Потоцька.
Мобільна група комунарського району завітала на рейд до одного із супермаркетів. Звертають увагу абсолютно на все. Це й розмітка для соціальної дистанції, наявність антисептиків та масок у персоналу й відвідувачів. А також дивляться журнал температурного скринінгу працівників. У супермаркеті зазначають, всіх правил дотримуються, а персонал пройшов вакцинацію. Вони всі сотрудники, крім там, у кого є медсправка, противопоказання. Да, сертифікати зараз, ну, процентів 80, мабуть, зібрано. Також у закладі додають, кожні 2 години обробляють усі поверхні, яких торкаються відвідувачі. Кожні 2 години, да, що ви робите, що ви обробляєте? Ручки, да, ручки тележки, ручки корзинки. І також що це ленту на касі. На всіх касах виробити. За час інспекції мобільна група серйозних порушень у закладі не виявила. Проте рекомендувала адміністрації закладу обробляти візки не раз на 2 години, а після кожного відвідувача. Або ж відокремити табличками візки, які вже продезінфіковані. Представники мобільної групи зазначають, зараз вкрай необхідно дотримуватися усіх карантинних норм. Всі ці обмежувальні заходи, вони добре всім відомі і неодноразово нагадувались суб'єктам господарювання і громадянам, як саме їх дотримуватись, тому що ці рекомендації, вони на сьогоднішній день дуже важливі. Такі перевірки відбуваються щоденно в усіх районах міста. Тому мобільні групи закликають підприємців бути відповідальними. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z. Запорізька міська рада 29 жовтня збереться на позачергову сесію. На порядку денному – кадрові питання. Зокрема, проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Олексія Нікіфорова. Також розглянуть питання щодо звільнення Геннадія Наумова з посади заступника міського голови. Окрім цього, на порядку денному – внесення змін щодо чисельності членів виконкому та переліку проєктів рішень з питань затвердження землевпорядної документації. Початок засідання об 11:00. Телеканал Z наживо транслюватиме події із сесійної зали. Запорізький військовий Віктор Грачугін загинув у зоні проведення операції Об'єднаних сил. 36-річного воїна вбила ворожа куля під час обстрілу на Луганщині. Віктор Грачугін служив у 17-й окремій танковій Криворізькій бригаді. До зони проведення бойових дій потрапив навесні цього року за контрактом. Попрощаються із Віктором Рачугіним у суботу 30 жовтня на Алеї захисників у парку Металургів. В одному із запорізьких ресторанів убили 22-річного чоловіка. Це сталося зранку 28 жовтня. За даними правоохоронців, між 4 чоловіками, які були на підпитку, раптово виник конфлікт. Згодом суперечка переросла у бійку. Один з її учасників отримав ножові поранення тулуба, від яких помер на місці. Ще одного постраждалого теж із ножовими пораненнями доправили до лікарні. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини злочину. Триває слідство. На даний час вживаються заходи щодо встановлення місця знаходження осіб, причетних до скоєння злочинів, а також можливих свідків та очевидців вчиненого злочину. Відкрите кримінальне провадження за статтею 115 КК України. Тривають слідчо-розшукові дії. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. На пожежі у Дніпровському районі постраждав чоловік. Інцидент стався зранку 28 жовтня на вулиці Булавіна. На приватній території загорівся дах будинку, а всередині самого помешкання та прибудови домашні речі. Внаслідок займання травмувався літній власник оселі. Його оглянули медики, проте від госпіталізації чоловік відмовився. Приборкати вогонь рятувальникам вдалось менш ніж за годину. Причини пожежі встановлюються. Пожежа на території приватного будинку сталася і в Оріхові. В оселі по вулиці Івана Мазепи спалахнули домашні речі та меблі. Площа загоряння склала 20 квадратних метрів. Аби ліквідувати пожежу, рятувальникам знадобилась майже година. Постраждалих немає. На проспекті Соборному Мазда, не дотримавшись безпечної швидкості, врізалась у БМВ. На водія Мазди склали протокол, проте виявилось, що кермувальник другої іномарки був на підпитку. На нього теж склали відповідний документ. У школах подовжили канікули та нові правила пересування по області. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Врятувати життя. Рятувальники та лікарі провели спільні навчання з домедичної допомоги.
Музей «Фаетон» відкриває нову залу, про експонати, які нікого не залишать байдужими. Дивіться далі. Пам'ятати та шанувати. 28 жовтня відзначається День вигнання з України нацистських окупантів. З нагоди 77-ї річниці запоріжці зібрались на урочистий мітинг біля пам'ятника «Летять журавлі». У роки Другої світової війни тут був концтабір, в якому закатували та вбили майже 5 тисяч полонених. Імена більшості з них досі невідомі. На знак вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій містяни поклали до монумента квіти. Ми сьогодні вшануємо пам'ять загиблих на фронті, тих, хто працював в тилу, вічна пам'ять тим людям, які вже тих, яких з нами немає. Здоров'я всім ветеранам, низький уклін. Дякую їм за сміливість, дякую їм за небайдужість. Ми повинні пам'ятати, вшановувати, тому що це наша історія, це наш генетичний код. Культурний код, який закладено в нас самих. Тож, дійсно, шануємо і пам'ятаємо. Сезон ремонту доріг ще не закритий, тож доки погода дозволяє, у місті тривають активні роботи. Працюють у дворах та приватних секторах. Зараз оновлюють одразу кілька локацій у Дніпровському та Заводському районах. Там побувала і наша знімальна група. Усі подробиці вже знає Анастасія Федоренко. У дворі багатоповерхівки по вулиці Хакаській, 5, що у Дніпровському районі, дорога не ремонтувалась майже 40 років. Мешканці будинку розповідають, чи не вся вона була розбита та з величезними ямами. Вона була в крайньому жахливому стані, тут були дуже великі ями, от в цьому місці, там далі взагалі просіла дорога. Зараз тут розпочали середній ремонт. Працівники КП «Луаш» вже зняли старе покриття та готують поверхню до вкладання нового асфальту. На этом адресе 1215 квадратных метров средним ремонтом. Подготовку выполнили, завтра зачищаем, выметаем и укладываем асфальтобетонное покрытие. В течение завтрашнего дня в работу все выполним по этому адресу. Одночасно комунальники ремонтують дорогу й у дворі будинку по вулиці Академіка Олександрова, 9. Зараз тут працює важка техніка, елуашівці знімають залишки старого асфальту. На даний момент на цьому адресі срізали асфальтобетонний слой покриття, виконана підготовка, і на понеділок ми плануємо укладку асфальтобетону. Площадь ремонтованого покриття 940 метрів квадратних. Аналогічні роботи виконуються і в Заводському районі. У приватному секторі по вулиці Соснові ремонтують 2000 квадратних метрів дороги. Роботи на об'єкті стартували близько тижня тому. Сейчас мы отфрезеровали 2000 квадратных метров асфальтного покрытия. В данный момент идет демонтаж фрагментов бордюрного камня, и завтра будет установка этого бордюрного камня. Сумма, згідно договору, 1 770 000 гривень. Что будет выполнено? 2000 квадратних метрів середнього ремонту асфальту, заміни дорожнього каменю, який прийшов у негодність, встановлені 5 люків і відремонтовані 2 ливньовки. Загалом на ремонти запорізьких доріг у цьому році виділили з міської скарбниці понад 100 мільйонів гривень. З них встигли освоїти 73 мільйони. Ми ці кошти будемо реалізовувати. Наше завдання – це контроль, щоб підрядчик, який зараз працює в цьому проєкті, щоб він якісно положив ці асфальти, щоб ця дорога послужила людям декілька років. Загалом, доки погода дозволяє, сезон ремонтів триватиме. У всіх районах міста продовжуватиметься оновлення доріг. Анастасія Федоренко, Ілля Гірник, телеканал «Зет». Врятувати життя, коли на рахунку кожна секунда. Запорізькі рятувальники провели спільні навчання із медиками та відпрацювали схему допомоги травмованим у ДТП. Заняття розбили на кілька етапів. Спочатку вогнеборці прослухали лекцію про те, як працюють медики на місці надзвичайної події. Останні розповіли про базові правила поведінки, а інструктори показали методи зупинки кровотечі через накладання джгута чи закрутки. Набуті навички рятувальники відпрацьовували на практиці, зокрема піднімали та приносили умовних постраждалих із застосуванням спецобладнання. Такі заняття для рятувальників досить важливі, адже часто під час ліквідації наслідків аварії співпрацюють з лікарями швидкої допомоги.
Інструктори, які сьогодні проводили заняття, це діючі фельдшери спеціалізованих реанімаційних бригад. Вони ще є інструкторами нашого навчально-тренувального відділу, то ми такі практичні заняття проводимо не лише зі своїми співробітниками, а і з іншими важливими структурами. Сільгосптехніка, броньовики та залізничний транспорт – такі експонати з'явились у музеї ретротехніки «Фаетон». Спеціально для них у закладі відкрили нову вже 7-му за ліком залу. Там зібрали суто важку та великогабаритну техніку. Докладніше про унікальні експонати розкажуть наші журналісти. До відкриття цієї зали готувались майже 2,5 роки. Створювали цей музейний простір на рівному місці. Наразі на 4 тисячах квадратних метрів. Розташовано понад 100 екземплярів важкої та великогабаритної техніки. Є навіть залізнична. Спеціально використали кулю, яка залишилась на цьому місці. Сьогодні вже 3 експоната. Це Матариса, дуже цікавий експонат, дуже цікавий екземпляр, рідчайший сьогодні екземпляр. І 2 дрезини, одна ручна так, і одна мотодрезина, яка з мотоциклетним двигателем. Ну, так як є рельси, сподіваюся, що ще додамо з часом трохи железнодорожної техніки. Також тут представлена сільськогосподарська техніка кінця 19-го, початку 20-го століття. Це плуги, борони, зернедробарки та багато іншого. Деякі з них випускались у Запоріжжі на підприємстві Абрагама Коопа. Нині це автомобільний завод. Посмотрел много и в США, в Канаде, в Европе, именно специализированных автомобильных музеев. Однозначно наш – это номер один даже по мировым стандартам. И по площади, и по богатству коллекции, по экземплярам, то есть по уникальности, по специализации. Это действительно уникальный музей и с точки зрения туристической для региона, и с точки зрения исторической. Одна з рідкісних вантажівок – МАЗ-502. Їх випустили лише 960. А ось знаменита полуторка – ГАЗ-ММ. У роки війни доводилось економити, тому дверей немає, дах з брезенту. Але у кузові аж 4-ствольна кулеметна зенітна установка. Тож музейникам є чим здивувати відвідувачів. Здивувала кількість цієї техніки, бо це техніка, вона дивовижна на сьогоднішній день. Вона рідка, і тому, щоб знайти таку техніку, а ще й провести її в такий дуже вже цікавий вид, це багато роботи потрібно, це я розумію. Ми розвиваємо інфраструктуру, ми розвиваємо туризм, і якщо будуть такі локації, я сподіваюся, що до нас поїдуть мешканці не тільки нашої області, а мешканці і сусідніх областей, та і взагалі, дай Боже, щоб і іноземні туристи теж у нас є, що у нас показати з вами. З відкриттям цієї зали в музеї розраховують зробити переформатування всього закладу. Адже змінюють саме концепцію розташування. Наразі у музеї є багато експонатів, які мріють показати глядачам. Євгенія Верті, Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А наш випуск добігає кінця. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі телеканалу ЗЕТ. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Я вас вітаю. Професіональна футбольна ліга України підбила підсумки 15-го туру другої ліги. Одразу в 3 номінаціях умовні призи здобув футболіст запорізького «Металурга». Цим героєм став гравець нашої команди Євген Коваленко. Такого вшанування він досяг завдяки своїй грі в матчі з одним з головних конкурентів «Металурга» – футбольним клубом «Миколаїв». По-перше, Євген був визнаний кращим лівим півзахисником туру. Це відбулося завдяки 2 його влучним ударам. Першим з них Коваленко зрівняв рахунок, а другим вивів свою команду уперед. Ці дії принесли йому звання ще й герою туру. Третій його титул – кращий гол туру. Євген Коваленко ідеально виконав штрафний удар над стінкою в ближній кут. Після першого кола «Металург» продовжує очолювати турнірну таблицю групи «Б». Наступний поєдинок команда Володимира Микитіна проведе вже найближчої суботи також на стадіоні Сливу-Тичарена. Суперник – футбольний клуб «Вовчанськ». Початок матчу о 14:00.
У Тячеві пройшов чемпіонат України серед юнаків. Дві медалі здобули запорізькі спортсмени. У вазі до 55 кілограмів виступав Владислав Бібля. На своєму турнірному шляху він провів 5 поєдинків. На старті запоріжець розібрався з одеситом Іваном Бурлаченком. В 1/8 фіналу завдав поразки Максиму Чубенку з Дніпропетровщини. У чвертьфіналі переграв Юрія Товта з Миколаєва. У поєдинку за вихід до фіналу виявився сильнішим за Вадима Бабінського з Тернополя. І в матчі за золото розібрався зі спортсменом з Київської області Романом Яценком. Це перенесло йому звання чемпіона України. Також до фіналу дістався Ренат Кришко, що боровся у вазі до 60 кілограмів. Але в сутичці за золото поступився киянину Владиславу Покотилу. У підсумку – срібна медаль. Стартував чемпіонат України з жіночого баскетболу серед команд першої ліги. Саме у цих змаганнях гратиме у сезоні 2021-2022 запорізька козачка КПУ. Про завдання на цей період та результат першої гри дізнавайтеся від Микити Карпія. Як бачимо, козачка КПУ серйозно оновилася. Рената Юнісова перейшла до команди вищої ліги ГАІ. Ксенія Панькіна виступає за одеський Інтерхім у суперлізі. Дар'я Штура, вірогідно, залишає баскетбол. Ще дві колишні представниці основної п'ятірки – Софія Прокопенко та Альбіна Пашкіна – поповнили склад бердянської «Чайки-2». Із цим клубом і була перша зустріч КПУ у сезоні 2021-2022. Захищати кольори запорізької команди тепер належить молодим дівчатам. Участие в первой лиге – это большой шанс для тех детей, которые сейчас в составе команды. У нас все воспитанницы нашей областной спортивной школы, кроме капитана команды в этом сезоне Юлии Алябьевой. В прошлом году она к нам добавилась, в этом году помогает, осталась, мы смогли с ней договориться оставить. Все остальные дети – это вот буквально, они еще школьницы, они… Всі ще учаться в США, грають дитячу лігу, майже всі грають дитячу лігу. Перевага бердянської «Чайки-2» над козачкою значуща. Чотири гравчині бердянського колективу залучаються до ігор у суперлізі. Тим не менш, юні запорізькі дарування у гарному сенсі здивували свою наставницю. По завершенні першої половини стартової чверті рахунок відображав бійцівські якості козачок – 7-7. У нас було таке серйозне бойове крещення. В принципі, самоотдача, настроєм на ігру, бажанням боротися. Мені дуже подобалась в цьому плані ігра. Понятне діло, що мастерства не вистачає. Ну, над цим ми працюємо, для цього ми і граємо в першій лігі, щоб отримати мастерство, опит і все остальне. Досвід гостей доволі швидко дав про себе знати. По завершенні стартової чверті рахунок був 14-27 на користь «Чайок». Надалі перевага наших опоненток зростала, хоча козачки ні на мить не розслаблялися. Уважно прислуховувалися до порад Олени Жержерунової. Будемо вірити, що невдовзі весь цей досвід допоможе запоріжанкам вийти на новий рівень. А поки що маємо поразку у першому матчі сезону 70-94. Мы хотим побеждать, мы хотим выигрывать. Я думаю, что у нас есть на это шансы. Будем стараться каждую игру добавлять. Нам сегодня нужна командная игра и помощь. Что сегодня показали, что в защите мы не справились с одним игроком и засуетились где-то в нападении. Хотя результатом я готова, это победа. А самой игре, конечно, было достаточно много минусов, где провалили. А были плюсы наоборот? Были красивые моменты, где сыграли команда и в защите, были, ну их было немного, но они были яркими, мне понравилось. Наступного дня гора знову була за «Чайкою» 57-83. Наступний матч запорізькі козачки мають зіграти 31 жовтня проти Полтави у цих же стінах. Микита Карпій, Антон Бондаренко, телеканал «Зет». На цьому в мене все, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!